Друзі, вітаю. Мене звати Ігор Горищак. Це традиційна YouTube-платформа 24-го каналу. Сьогодні 18 серпня, неділя. Я вам пропоную на цей день оглянути карту бойових дій. Відразу хочу наперед сказати, що мости на території Російської Федерації знову ж таки були підірвані успішно, також горіли нафтобази. І загалом росіянам катастрофічно не вистачає живої сили на своїй території в Курській області. Попри це, не будемо забувати, надскладна ситуація на сході нашої країни. Детально зупинимось, тому що в трьох напрямках, це є Торецьк, це є Покровський напрямок і Вугледарський, є зрушення. Особливо небезпечно зараз є просування ворога біля Вугледару, де вони хочуть зайти в тил нашого угрупування. Відразу хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися на YouTube 24-го каналу. Так працюють алгоритми YouTube, аби більше людей, глядачів змогли переглянути карту бойових дій, огляд на 18 серпня, звичайно, в першу чергу українці. Розпочнемо з території Російської Федерації, глянемо відео, я розповім згодом, що відбулося. От воно все горить, дим стовбом, от воно у мене на полі зразу. Так виглядають наслідки падіння уламків безпілотників. Принаймні, так каже Міністерство оборони Російської Федерації. Два резервуари загорілися. Вже офіційно відомо, що Сили оборони України вразили нафтокомплекс «Кавказ», з якого в тому числі логістика, паливо, мастильні матеріали йдуть на потреби російської армії, окупаційної території України. Це Ростовська область. Я вам продемонструю орієнтовно, де це відбулося. Традиційно, ви ж знаєте, оце напрямок, де б'ють наші сили оборони. Ось, фактично, цей напрямок, де знаходиться там місто Пролетарськ, не буду вдаватися в деталі, але два гарних резервуари точно підірвано, і от ви бачите. Знову ж таки, повторюся, Міноборони Російської Федерації каже, що це уламки. Ну, хай тоді так уламки завжди і падають. Безпосередньо давайте говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Розпочнемо ми з традиційно з Курського напрямку. Промалюю і нагадаю, де зараз тривають найактивніші бойові дії. Так, Суджу, ви прекрасно знаєте, ось кордон України промалюю в районі Тьотькіна, ось це є кордон України. Я схематично достатньо так промалюю вам. Синім кольором, нагадаю, це є позиції України закріплені, і сіра зона, ніким не контрольована, але, скоріше за все, це є територія підконтрольна силам оборони. Так от, річка Сейм. Вчора я вам розповідав, що в районі населеного пункту Глушкове, чи Глушково, ось річка, яка йде до Рильську, до речі. Ось в цьому районі було знищено місто. І, до речі, є кадри вже від самих росіян, там на них видно удари і кратери, власне, від Хаймерсу. От другий міст, це, власне, другий міст, зараз ви бачите, про нього поговоримо. А попередній міст, є удари, наслідки удару Глушкове, от зараз продемонструю. Ось, ви бачите, видно, що били Хаймерси, і вже відомо, що це удар спочатку були від Хаймерсів, а згодом вже били і наша авіація. Такий комбінований комплексний удар, який дозволив повністю паралізувати цей міст. На карті це Глушкове, вкотре повторюсь. Далі по річці йде, власне, інший міст, він в районі населеного пункту Званне. Ну, от Званне фотографія демонстрував, другий міст, власне, як він виглядає, це самі росіяни продемонстрували. А от згодом вже сьогодні вранці, 18 серпня, Олещук в себе в телеграм-каналі, командувач наших повітряних сил, продемонстрував, як же ж били по мосту. Давайте подивимося. Ну, от, власне, я промалюю, ось це населений пункт Званне, і ось цей міст, другий міст з трьох, третій міст знаходиться ось тут, біля Кариш населеного пункту. Власне, рахунок 2-0 на користь Сил оборони України, третій гол, тобто третя ліквідація мосту буде найближчим часом, я думаю. Але що найцікавіше, встигають росіяни виводити певні свої сили та засоби. Вчора і перечора я вам демонстрував, що в районі населеного пункту Тьотькіна, яке знаходиться на кордоні з Україною, відповідно, контрольно-спостережний пункт 98-ї повітряно-десантної дивізії було ліквідовано.
Таке вони встигають, і певні їхні підрозділи через цей останній міст зуміли перебратися на інший берег річки Сейн. Невідомо, скільки особового складу вдалося перемістити ворогу, але таки вони тікають. Я дуже сподіваюся, що наші сили оборони в цьому районі, на березі південніше до кордону нашого, зуміють поповнити обмінний фонд. На вчора називалися сили ворога в 700 солдатів їхніх окупаційних. Сподіваюся, що частину з них вдасться взяти в полон. Тим паче хочу продемонструвати, що їхня така славетна 810-та бригада морпіхів, наші хлопці продемонстрували з неба. Вони не уражали, а просто їх засобами, безпілотниками чи дронами, FPV-шками, а просто показали, як вони тікають. Ну, от ви бачите, там два чи три десятка просто полями покидають свої позиції. Вашингтон-Пост пише, що також покидають і тікають, здаються в полон росіяни, тому що побоюються, що їх кадирівці з тилу розстріляють. Це також поширена практика. Повертаючись до карти, давайте я скажу наступне, що відомо наразі. От я вам промалював три мости, два з них знищено, третій на підході, це єдиний міст. До речі, росіяни дуже в себе пабліках кажуть, що нелюди і нацисти, вони завжди називають сили оборони нацисти, тому що от сюди ж вони намагаються через цей міст, через Кариш, через річку Сейм тікати, їхні підрозділи, а вони прикриваються мирним населенням. І вони кажуть, що першочергова ціль Сил оборони України в Курській області – це мирні жителі. Це неправда, тому що є дуже багато відео, я вам показувати вже не буду. Допомагають мешканцям Курської області. От сьогодні вранці воду привезли наші Сили оборони з такого великого водовоза, роздавали мешканцям. Та й загалом самі мешканці говорять частково українською мовою, і вони не ховаються в підвалах, тому що вони кажуть, нам нічого не загрожує. Прилетіти може снаряд від росіян, а так, то сили оборони не обстрілюють, звичайно ж, місцеве населення, думи, тому вони спокійно собі знаходяться в домівках. Але все ж таки є небезпечно, тому що це зона бойових дій. Нагадаю вам, що там створена була військова комендатура, про це повідомив на ставці Володимир Зеленський. Так от, що відомо далі по Курському напрямку? Wall Street Journal також каже про чисельність сил на цьому плацдармі. Вони повідомляють наступне, що от я приберу і покажу вам інакшим трішки чином. А це наші фактично контрольовані нами. Давайте я сірою зоною захоплю, тому що диверсійно-розвідувальні групи також рухаються. Орієнтовно на цьому напрямку, напевно, частково і по річці Сейм, ось знаходиться орієнтовно 6 тисяч особового складу Сил оборони України безпосередньо на території Курської області. Ось це як кордон з Україною, вам нагадаю. Ось так от він проходить. Так от, це, що я вам омалював, знаходиться 6 тисяч. Ще в тилу, в Сумах, орієнтовно 4 тисячі знаходяться Сил оборони. Тобто ті, які допомагають з тилу, з постачанням, ми розуміємо. Тил – це також дуже важлива річ ведення бойових дій. В росіян в Курській області, каже Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела, всього-навсього є, давайте я синім кольором промалюю, от десь в районі Рильська, Лігова, ось 5 тисяч. От 5 тисяч росіян знаходиться саме на території Курської області. Аби спробувати вибити сили оборони з їхніх позицій, Путін повинен знайти десь ще 20 тисяч. Де їх шукати, невідомо, тому що, нагадаю вам, з східного резерву, які мали підкріпляти Східний фронт, Покровськ, Торецьк і Вугледар, вони пішли на Курськ, але, очевидно, їх не вистачає. З східного напрямку Путін знімати війська не має наміру, тому що пріоритетність нього – це захоплювати українську землю, а не захищати Курську область. І вже стало відомо, є таке опозиційно, скажімо, інтернет-ресурс, називається він «Важливі історії», кажуть наступне, що перекинули особовий склад космічної піхоти, тобто кинули на оборону Курської області. Які підрозділи? Це повітряно-космічні сили Російської Федерації. Вони раніше знаходилися в Алтайському краї, в Іркутській області та Енгельс у Саратовській області. От ви пригадуєте, Енгельс, аеродром, по якому ми були в Саратовській області,
Тобто ті люди, які там були, обслуговували в повітряно-космічні напрямок, вони мали, вони тепер стали піхотою. Це означає наступне: нема де брати резервів Росії. А друге, що вони не придатні, вони не вміють воювати. Ну це на руку, звісно, силам оборони, тому що некомпетентні, некваліфіковані окупанти, з ними легше боротися, і, звичайно ж, менше ризики отримати поранення або ризикувати своїм життям на нашим силам оборони. Підсумую, на Курському напрямку немає де брати сил. Кажуть, знову ж таки, Wall Street Journal, треба 20 тисяч, де їх брати, Путін наразі не знаю. Тому наступне, от тепер змасштабую вам, крайня точка в напрямку Норильськ, я от нагадаю, Норильськ, сили оборони рухаються. А тут знаходиться населений пункт найважливіший на цьому напрямку – Кореніве. Так, от, власне, офіційного повідомлення ще немає, але з вечора вже йшли повідомлення від наших бійців, що Кореніве частково під контролем сил оборони України. Наразі невідомо, чи повністю населений пункт це є під контролем наших воїнів, чи частково, але найближчим часом, очевидно, буде офіційно заявлено, що росіяни вийшли на більш вигідні позиції. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення, і давайте перейдемо зразу до східного напрямку, де ситуація найважча. Лише згадаю, єдина, напевне, клаптик на лінії бойового зіткнення на сході нашої країни – це є Серебрянське лісництво. Ось воно знаходиться на мапі. Чому його промалював? Там працює в тому числі і нацгвардійці, 12-та бригада Азов, Редіс. Ви знаєте, ці хлопці легендарні, які захищали також і Маріуполь. Чому я згадав про Серебрянське лісництво? Тому що на берегах Сіверського Донця, ось також я вам промалюю, тут частково видно синім кольором, але все ж таки, от, це Сіверський Донець, ріка проходить. Ой, перепрошую, я неправильно вам трошки промалював. Так от, тут є просування в цьому напрямку сил оборони. Тут працюють, знову ж таки, повторюся, 12-та бригада Азов Нацгвардії України. Далі по фронту ситуація дуже і дуже непроста. Турецьк. Турецьк, в першу чергу, розпочнемо з цих трьох пунктів, про які я згадав. Ви бачите, тобто лінія бойового зіткнення не змінилася. Аналітики Deep State не промалювали, що є якісь зміни тактичного характеру для росіян. Але ось цей виступ, кіл напрямку Турецька, сіра зона, вчора вам розповідав. І вже відомо, що сьогодні вранці росіяни почали невеликими групами, але все ж таки почали штурм безпосередньо Турецька. Сьогодні вранці заходила техніка різними вони напрямками, заходила від 3 до 5 одиниць броньованої техніки і починають штурмувати цей населений пункт. Ситуація дуже і дуже непроста. Від північного, також і від населеного пункту Залізне, очевидно, в найближчі дні і тижні Турецьк буде епіцентром штурму для росіян. Ну і також, нагадаю вам, це і Неліпівка, Залізне, з боку Залізного, навіть від північного просування ворога по трасі до Неліпівки є, від Юрівки Нью-Йорка також по трасі є просування. Очевидно, що Нью-Йорк, як ви бачите на мапі, сіра зона. Можу вам показати супутниковий вигляд Нью-Йорка, і ви зрозумієте, що от, фактично все місто не є ще під контролем, червоний колір, під контролем росіян-окупантів, але от світленька сіра зона нам демонструє, що Нью-Йорк вже зовсім не контролюється силами оборони. Ну і найбільше, що нас хвилює на цьому напрямку, це наші бійці, які, знову ж таки, кожного дня я вам повторюю, ось знаходяться на цьому плацдармі, і є ризик, що їх можуть оточити. Щодо Покровського плацдарму, тут ситуація так теж дуже непроста. В першу чергу, от нагадаю вам, на трасі Покровськ-Мирноград, от, яка йде до Костянтинівки, вчора ворог скинув керовану авіабомбу на Мирноград, а влучив в багатоповерхівку. І подивіться, як це виглядає. Це просто жахіття. Тобто знесли повністю багатоповерховий будинок. Чи він нагадує вам військовий об'єкт? Ні. Чи є це критична інфраструктура? Звісно ж, ні. Це цивільна багатоповерхівка, яка повністю зруйнована окупантом. Тут просто без коментарів, це просто жах, що вони витворяють. І також не влучили супермаркет. Мирноград знаходиться до позиції ворога. Давайте Гродівка, так, найактивніший напрямок. Бачите, 11-12 кілометрів. Де просування в росіян є, продемонструю. От ви бачите, наскільки серйозно вони просунулися. По-перше, швидше за все, росіяни вирівнюватимуть цю лінію
ось через Воздвиженка, Іванівка, Веселе, Журавка. От в Журавку вони зайшли і фактично окупували Орлівка. Ну і південніше від залізниці. Залізниця, я вам нагадаю, промалюю вам чорним кольором, йде від Очеретиного. Очеретино – це є така найпотужніша на цьому напрямку дислокація сил ворога. Саме з Очеретиного росіяни, ось так йде залізниця, росіяни розподіляють свої сили, чи це на південь від залізниці, ось в напрямку Іванівка, Мирнолюбівка, Миролюбівка, перепрошую, чи на північ. Бачимо, є просування, підтвердження Новоселівка перша в напрямку Комишівки, ну і ворог рухається до річки Вовча. І про те, що ми неодноразово говорили, Карлівка, Яснобродівка, Уманське і наші сили. Ось берег річки Вовчої, і ви розумієте, що це фактично там є маленький прохід до Комишівки. І невідомо, що тут відбувається. Невідомо, які сили наші там розташовані. І ситуація справді критична. Ви самі бачите, просування ворога є. Я вам наближу, зміню. Ось. Фактично в Миколаївку вони зайшли. Новожеланне також під контролем росіян. Ну, сіру зону ви бачите, завітне вже в сірій зоні, не контрольоване нашими силами. Ну і першочергово нагадаю вам, мета ворога, це вчора розповідав, так, що 1.5 кілометра росіянам до залізниці і станції залізничної Новоградівки і Градівки, і Градівка ось на цьому напрямку. І фактично це лінія оборони, на яку росіяни намагаються вийти, наша лінія оборони. Після цієї лінії оборони проблеми будуть в наступних населених пунктах. І, до речі, Deep State також рекомендує, вони ж детально знають, насправді, вони не всю інформацію видають, але рекомендують наступне. От є Селидове, рекомендують всьому населенню Селидове, Новогродівка вже давно, так, і Мирноград, ну і Покровськ, звичайно. Аби ці з цих населених пунктів покидали цивільне населення свої домівки, тому що обстріли будуть збільшуватися, і очевидно, вони будуть збільшуватися з кожним днем. Вугледари, про які я вам казав, Красногорівка. Давайте глянемо, що тут. Це є Курахівський напрямок. Глянемо по супутникових знімках. Красногорівка повністю під контролем росіян. От є ще об'їзна дорога по півночі від Красногорівки. Але очевидно, що дуже найближчим часом також повністю буде не лише під вогневим контролем, але повністю під контролем окупаційної армії. Ну і Вугледар. Вугледар – дуже неприємне просування. Ось також, ви бачите, заштрихований напрямок. Ворог традиційно атакує з Новомихайлівки, Костянтинівки, а тепер і вдалося просунутися на схід від Вугледара. Чим це небезпечно? Давайте я вам наближу. Небезпечно тим, що орієнтовно, по-перше, є траса важлива. Чорним кольором вам промалюю. Від Вугледара, яка йде ось в цьому напрямку, і до Марі. От, перепрошую, трішки я схибив. До Мар'їнки вона йде. Бачимо, вона вже в сірій зоні, не контролюється через Костянтинівку. Власне, ось, червоним промалював, ось десь тут знаходиться, так називається, венствол. Це називається вертикальний ствол шахти Південно-Донбаської, яка знаходиться в тилу Вугледара. Там свого часу були позиції артилерійські наших сил, які дуже вправно накривали. Давайте просто я вам продемонструю орієнтовно. Так, продемонструю. Відстань від Південно-Донбаської, ну, бачите, 4 кілометри. Далі, якщо ми потягнемо до ключового напрямку росіян, це є Волноваха, логістика. 28, ну, тобто західна артилерія, яка може бути на 40 кілометрів, діставала до Волновахи спокійно. І тепер от є проблеми до цих позицій, тому що, нагадаю, венствол росіяни окупували. Венствол – це, аби ви розуміли, це вертикальний вихід з шахти, куди йдуть корисні купалини, куди саме цим напрямком вертикальний ствол, отвір заходить, і люди вибираються, і вибирається техніка, тобто це ключовий захід на шахту. Він від 18 серпня під контролем, на жаль, росіян. Ну і по Криму хочу вам нагадати про підтвердження. Вчора я вам казав, що в районі Керчі були вибухи.
два дні тому, і там таке є підтвердження, що влучання було в панцир С-1, там на супутникових знімках видно, як вигоріло. Ну і також відомо, цілком можливо, що вдарило в якийсь паром. Підтверджень наразі немає, але будемо стежити за цією інформацією. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 18 серпня. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі і де невтомно і героїчно працюють наші воїни.